65% українських громадян хочуть виїхати за кордон. Із них п'ята частина на постійне проживання. Ці цифри – це вирок нинішній владі і всім її розмовам про реформи. Тому що будь-які реформи мають переслідувати одну мету – це підвищення рівня життя людей, це робочі місця для українців, це радикальне підвищення купівельної спроможності українців. А коли нам влада вішає лапшу на вуха і розказує про реформи, в результаті яких 95% українців перетворились на жебраків, 65% українців хочуть виїхати з України, тому що не пов'язують своє майбутнє з країною, то це не реформи, це геноцид. Це геноцид проти українців, це комунальний геноцид, це тарифний геноцид, це освітній геноцид, це медичний геноцид. Це геноцид, як колись радянська влада знищувала українських селян, от сьогодні нинішня влада знищує і селян, і шахтарів, і металургів, і робітників, і вчителів, і лікарів. І тому досить брехати, і досить нам розказувати про реформи. Ви дурите себе, ви дурите український народ, ви дурите міжнародну спільноту. Нещодавно уряд виступив з ініціативою позбавити стипендії студентів. Зрозуміло, чому вони цього вимагають? Їхні діти навчаються по закордонах, вони народжують своїх дітей по закордонах, вони там лікуються, вони там з коханками своїми відпочивають. Вони не пов'язують своє майбутнє з Україною. Тому вони хочуть забрати стипендії в тих дітей із сільських сімей, з робочих сімей, яких немає грошей, щоб влаштувати своїх дітей по закордонах. Вони пов'язують своє майбутнє з нашою країною. Хто вам дав право позбавляти їх стипендій? Хто вам дав право закривати школи, розказуючи про те, що це освітня реформа? Закривають школ, позбавляють можливості, в першу чергу, дітей із сільської місцевості отримати освіту. Перевели на місцеві бюджети, вважайте, закриття закладів профтехосвіти. Хто навчається в ПТУ і коледжах? Діти-сироти, діти з малозабезпечених сімей, діти сільських сімей. Ви сьогодні міністрів і губернаторів по закордонах шукаєте. Ви завтра з Китаю, з Турції будете виписувати комбайнерів і трактористів, тому що нікому буде обробити українські поля. Тому ми вимагаємо радикальної зміни цієї політики, запропонували відповідні законопроекти і сподіваємося, що парламент їх буде розглядати. Бо той порядок денний, який запропонований, це не вирішення проблем країни. Тарифний геноцид. Де, покажіть хоч один законопроект, який вирішує проблему тарифного геноциду. У людей немає грошей, крапка, що платить ваші дебільні тарифи, корупційні тарифи, висмоктані з пальця. Ви обманюєте людей, що ви даєте субсидії громадянам, ви дотуєте монополістів, ви олігархам з державного бюджету гроші, які ми заплатили податки, ви віддаєте їм олігархам. В цьому році 40 мільярдів гривень, наступного року 80 мільярдів гривень, а на програми з енергомодернізації мільярд гривень у цьому році. Тобто ви консервуєте нашу залежність енергетичну, ви консервуєте корупцію, і завтра це призведе до колапсу житлово-комунального господарства. Шановна пані Тимошенко згадала про рішення Європейського суду проти України, де визнали, що пенсія, яка нижче прожиткового мінімуму, це фактично геноцид. В нас в Україні 475 тисяч пенсіонерів отримують пенсію менше тисячі гривень, вона не індексується. Попробуйте прожити на ці 940 гривень пенсії. Саме тому ми з колегою Віктором Галасюком, Віктором Вовком запропонували законопроект 4998, і ми вимагаємо негайно його розгляду і прийняття, щоб встановити пенсію для всіх пенсіонерів не нижче прожиткового мінімума і індексувати її на зростання цін на індекс інфляції. Ми продовжуємо судитися за незаконне рішення Кабінету міністрів і НКРЕКП про підвищення цін на газ до 7 тисяч гривень. Немає такої ціни. Хватить грабувати людей. Ви грабуєте їх через обвал гривні. Он уже гривня 27 гривень. Ви грабуєте їх через зростання комуналки, тарифів і всього іншого. І ви нам розказуєте про реформи. Фракція Радикальної партії не дасть вам грабувати українців. Ми робитимемо все від нас залежне, щоб припинити цей пограбунок. Дякую вам.